Ми прощаємося сьогодні з Хасом в програмі «Кондратюк у понеділок», але я вам скажу, що це не перший випадок, коли ми зустрічаємось і прощаємось з Хасом. Давайте побачимо наше перше знайомство. Ой. Воно відбулося в одному з шоу, яке ви дивилися на іншому каналі. Скажемо чесно, це був канал СТВ. Увага на екран. Ми там з вами двічі прощалися. Ну давайте! Те, що ти всіх взяв, всіх, хто в цьому залі. Ось така була зустріч на X-Factor, хоча Хас ще був і на «Україна має талант». Угу. Це було 10 років тому. Так, так, то було 10 років тому. І 10 років от ти зараз, мені здається, був в таких горках. Ну, вниз вгору, вниз вгору. У мене взагалі була дуже тяжка історія для глядача. Йому було тяжко зрозуміти, хто це. Якщо ви пам'ятаєте, то я прийшов один, у мене був свій гурт. Я прийшов з гурту, ніхто не знав, як мене звати. Мене в X-Factor об'єднали в тріо, яке ніхто зараз не згадає, як воно називалося. Навіть я не згадаю, вибачте. От, і в тріо я був посередині, чорнявий, який стояв, так мене й пам'ятали. Ніхто не знав ні прізвище. Це... Ну, в тебе була харизма за те. Це наскільки я мав запам'ятатися глядачеві, щоб він зайшов на мою тодішню сторінку в якійсь соцмережі і подивився, якою творчістю я займаюся, помимо тих каверів, які ми співали в проєкті. Дивись, питання таке. Uh-huh. Після талант-шоу в тебе не відбувся стрибок вгору? Ну, я би так не сказав. Я єдиний україномовний репер в Україні, який зібрав стадіон. Ну, це відбулося... В 2019 році. І пройшло 9 років з тих пір, як ми зараз бачили цю штуку. А ви знаєте ще якогось україномовного репера, хто це зробив? Альону не збиралися? Ні. Скажи, добре, ти першим почав. Якраз ми так разом хотіли сказати. Ти першим почав. От зараз при Євгенії Ніщуку ми з тобою за лаштунками почали говорити про те, в чому проблема українського репу. Угу. Ти стверджуєш, що проблема українського репу, Євгене, в тому, що немає державної підтримки репу. Для мене це взагалі нонсенс, враховуючи питання, яке поставив Дясинського. Це шоу-бізнес. Ти заробив гроші, вклав себе, заробив, вклав. Так. Яка державна підтримка в Росії? Я можу пояснити. Яка, ну, принаймні, російських реперів, які у нас... А це, до речі, не тільки в Росії. Така ж сама підтримка є в Сполучених Штатах. Тільки реперів? Там же... А як же ж? Тому що... Але там трошки глобальніше, і там співпраця ще тягнеться між шоу-бізнесом і державою ще з часів... Тобто не рокері, вибач, не соло-співачок? Завжди дотується та музика, яка дає можливість відчувати себе крутим нашою мовою. І колись це був Френк Сінатра, який помагав Кеннеді стати президентом, і навпаки. А зараз, за часів Обами, це, відповідно, було дуже багато чорношкірих реперів, які дотувалися і які розказували про те, що... Що значить дотувалися? Ким отак, Євгене, ти маєш на увазі, дотувалися по американській схемі, да? Тобто... Да, по філантропській американській схемі, да. В Росії це трошки по-інакшому. В Росії це лейбли, великі корпорації, які мають декілька артистів в своїй обоймі. І політичними силами, зазвичай однією політичною силою, вони дотуються. І чому це робиться? Для того, щоб підтягувати молодь. Тому що артисти-репери, вони спілкуються сленгом і мовою молоді. А відповідно потім, коли тим артистам помагається, відповідно потім можна в них попросити і сказати, слухайте, а ми от за того от дядька, якщо що. Ну, от за того от. Він нам помагав, а ми помагали вам рости. Іншими словами, для того, щоб в україномовному Ютубі зростала популярність, верніше, щоб зростала популярність україномовного Ютубу серед молоді, так. Треба вкладати не в Олю Полякову, не в Славу Вакарчука, ну, вони, слава Богу, самоокупні артисти, а в реперів відомих Хаса і невідомих взагалі. Я прихильник того, що це не тільки реп. Просто реп – це стиль музики, де молодий артист може висловлюватись. Це не завжди матюк. Не обов'язково. В моїх піснях ви можете зі всіх пісень знайти, напевно, дві пісні, де я використав матюк. І так я так старався, щоб він там був доречним, що червонів по 300 разів перед тим, як написати. Ну, це не обов'язково матюки. Це завжди може бути гостросоціальна якась позиція. І просто мова, якою пишеться це не обов'язково стиль музики, а взагалі молодіжний напрямок. Тобто, якщо є, наприклад, YouTube-канал, де ми розказуємо, наприклад, якийсь огляд на якийсь фільм. Давайте це робити доступно для того, щоб наша молодь хотіла дивитися це. Давайте це робити конкурентно спроможним для того, щоб молодь сиділа і така, класно чувак розказує. Доступно, нормально, не кримпується, не використовує якісь там... Не що? Не кримпується. О, да, Зетмін кримпується? Що ну, знаєте, отак, не старається умнічати, не старається використовувати якісь трьохповерхові літературні слова. Доступно, просто. Окей, хорошо. Я знаю, що тобі не 20 років, а ти не є вже старим для українського підліткового репу?
Eminem став популярним в 32 роки для підлітків, а мені 30. Все, окей. І все-таки, перегляди україномовних треків реперських, поки що Калуш попереду з піснею «Зорі», 5 мільйонів переглядів, що це, ну, не знаю, наскільки це крутий показник, ну, мабуть, крутий, да? Ну, крутий, для так, звичайно. Вова зі Львова з Шаленію, з Уляною Маленяк 1,7. Ярмак україномовний трек у нього має 1,2. Альона Альона завтра 3,2 мільйона. У тебе найкрутіший, по-моєму, Дикий Кач, да? Так, 1,2 мільйона. 1,2 мільйона. Яка взагалі піраміда реперська існує? Тобто, я точно знаю, там, по караоке, по X-Factor, по всьому, так, що у нас немає проблем з співаками поп-музики. Якість – це завжди дискутивна тема, але там от, основа піраміди величезна. Куча кульків, так званих культучиліч. А що з репом коїться? Вам глибоко копнути? Мені скажи наступну історію. Ви в змозі і твої молоді колеги все-таки завоювати Україну, українську публіку? Чи ви віддасте на відкуп тим, кого фінансують олігархи російські? Навряд чи, тому що вся справа якраз таки в модному слові ком'юніті. І тих артистів, які ви перерахували, шоу-бізнес – це все одно свого роду ком'юніті. Вони всі ходять, дружать одні з одним, цьомаються, обіймаються, дітей разом хрестять. В реперів такого нема. Ну, поки що. До певної міри андеграунд. Репери, вони стараються бути кожен за себе в своїй хаті з краю. Навіть рокери між собою мають ком'юніті в вигляді фестивалів. Тобто є ціла сітка фестивалів, де вони кочують з одного фестивалю на інший, і там ви побачите один лайнап. Лайнап – це… Ну, я розумію, список. Та, воно з тим словом нічого не має спільного. Лайнап, а не лайно. Так, не то, що ви подумали. От. А в реперів такого нема. Нема оцієї ком'юніті, нема якоїсь такої одної ідеї, куди би всі йшли. Кожен так потихеньку старається щупати свою територію. Іншими словами, ти стверджуєш, що немає ті колосальної бази реперів, які в змозі за собою повести підлітків. Вони будуть слухати, господі прості, Тімати і іншу російську… Є. Це просто одиночні випадки. Або я ще можу бути в даному питанні суб'єктивним, тому що я не в якій ком'юніті. Тому може… А скажи, будь ласка, а от не було думки подати на Український культурний фонд там концертна програма «ХАС Дикий Кач»? Я розумію апріорі, що я потрачу на це більше часу, я швидше організую сам. Зрозуміло. Просто поки я буду організовувати щось одне, я вже зроблю 10 своїх. Так, але я не те, що хочу… Буквально два слова. Ти коли розповідав про ситуацію, як в Америці, насправді це той жанр, який є практично американською автентикою. Так, 100%. Джаз, реп, так? І вони це підтримують як один з символів, як візитівок, власне, американського, Великої Америки, скажімо, так? В нас до певної міри там теж є такі якісь точкові рейки, які стосуються автентики. Реп ніби таким не вважається. Але я погоджу, якщо ми говоримо про ту ситуацію. Якщо ми говоримо про російську, я не прихильник так званого держзамовлення, бо ми розуміємо, що тоді ви практично є, ну, за заручниками і втрачається сок, смак, власне, жанру, коли держава щось замовляє у реперів. Ну, якась дурня трошки. Смак не втрачається, тому що якби смак втратився, молодь би за ними не йшла. Ні, я розумію, вони просто це смачно під конкретну, під замовника роблять. ХАС говорить не про держзамовлення, ХАС говорить про держпідтримку, може навіть таку, знаєш, типа андеграундну, тому що навіть розуміти на рівні фестивалю великого масштабу, який спонсорується, наприклад, державою, все одно там артисти, які підтягують молодь. Правильно. Я до чого зараз? То, що Ігор зачепив, колись як було? Були живі фести, да, там, Червона рута, Перлини сезону, Територія А, караоке на Майдані, там, не знаю. Потім пішли суто телевізійні такі історії, так? Той з «Червоної рути» чи в «Рок екзистенції» був окремий, я пам'ятаю, окрему програму, бо в «Рок екзистенції» Арт Велесом ми її започатковували, і була окрема програма для реперів. Так, так. Зараз вона десь викорінюється, це небезпечна ситуація. Тому я, ото що через УКФ, питання не в тому, що ти потратиш часу. Я просто раджу, це можеш не ти робити. Так. Дай завдання дівчаткам, які просто сядуть на сайт УКФ, і це дубль буде. Тобі все одно треба буде шукати паралельно гроші. Але тут навіть питання не в тому, щоб воно відбулося, і гроші. Так. Це якраз питання поширення. Розумію. Коли це буде якраз інвестиція держави, так, вона потягне за собою
Дивіться, я розумію. Я би все ж таки радив. Я розумію, про що ви, але тут є один дуже важливий нюанс. Я страшенно би не хотів, щоб подумали про мене, що я вважаю, що мені хтось щось винний. Але я хочу поставити вам одне питання, вам двом. Ви були в Сполучених Штатах? Був. А ви? Був. А я ні. І для мене Сполучені Штати зробили більше, ніж Україна. Пояснюю, як. Слушайте. Вони зробили для мене iTunes, вони зробили для мене Google Play, вони зробили для мене YouTube, вони зробили для мене Spotify, і туди я відвантажую свої пісні. А ти хочеш, щоб українську, я тобі зробив українську? Ні, я знаю якусь цю платформу треба. Платформа — це ще півбіди. Я знаєте, що хочу? Я хочу так, що якщо я туди виставляю, і ніяких в мене не було, наприклад, дотацій, в минулому кварталі я заплатив податку 4 тисячі гривень. Ну? З цих платформ Україні. А за що? Якщо ці платформи дала мені Сполучені Штати, за що я заплатив Україні податку 4 тисячі? Ну, і авторських ти не отримаєш? Ні. За що? Дивись, я тобі хочу сказати, що податки платяться по місцю, здається, проживання і роботи. Так, добре, але я плачу податок за що? Ну, тобто, розумієте, якщо, наприклад, ви працюєте на роботі, є зарплата, і ви зарплата йде по різних фондах, питань не є. Ти знаєш, я після ковіду, я трошки втратив свій IQ. Що ти хочеш з тим сказати? Я хочу ти сказати... не хочеш платити податки? Ні, не справа в податках. Тоді ми з тобою прощаємося з нашої передачі. Дивіться, справа в тому, що я знайду, як не платити податки. Не проблема. Проблема більше в тому, що деколи буває так, що якщо не допомагаєте, то не заважайте. От все. Є і таке. Євгене, ти також не хочеш? А, не хочеш. Євгене, нема мікрофона. Дивіться, у мене є буквально ще пару питань до вас, таких банальних. Перед тим, як я хочу показати, чи не хочу показати? Ні, не хочу. Передумали. Бакстинуватися ти збираєшся? Поки ні. Чому? А я надивився постапокаліптичних фільмів, хочу подивитися, що буде з тими вакцинованими. 21 століття. А ви бачили, Маск, до речі? Маск хоче летіти на Марс, а ти боїшся вакцинуватися. Та, раді Бога, в мене немає грошей летіти на Марс. Я говорю про те, що бачили лікар наш, який вакцинувався, вже хворий. Опа! Ну, це насторожує справді. Опа! Підтримую. Нічого не знаю. Статистика колосальна. У мене питання до якості тої вакцини, яку нам привезли. Отак, все. Дивіться. Немає справді довіри. Хоча я розумію, я кандидат, що вакцинація – це важлива ситуація. Дивіться, я кандидат біологічних наук. Всяке може бути, але вакцинуватися – це так, ну, краще, ніж не вакцинуватися. Проїхали. Друге питання. До Нищука не таке, як до тебе. Скажи, хто, чий уряд був більш технократичним? Яценюка чи Гройсмана? Просто мені цікаво почути від тебе, який був всередині. Мабуть, Гройсмана. Ок, зрозумів. Скажи, ти реально був на курсах молодих батьків? Був. Молодих татів. По-моєму, молодих татів. Ти не був? Тобто серед нас єдиний, хто туди ходився, і що та чому там вчать? Ну дивіться, по-перше, там вчать правильно підгузок вдягати, правильно мити дитину, правильно руки не поламати. Ну, коротше, там багато... А ти реально боявся, що ти свою дитину... Слухайте, я страшно... Насправді, щоб ви розуміли, я прийшов... Так, твоєму сину рік, так? Рік, так. Буквально... 13-го було березня. Так. І ти до того боявся, що це... Ну, я не то, що боявся. Я, знаєте, спочатку я ходив таким. Так, короче. Приходимо, значить, туди з дружиною, а вона ж з таким нормальним пузиком. Я приходжу туди, і нам тут починають показувати. І я починаю розуміти... Божечки, як добре, що в мене хлопець, бо виявляється, що з дівчатами там більше проблем. І я такий дивлюся, боже, і то треба вміти, і то треба вміти. Я вам серйозно кажу, я з мужиками прям там сталими кругом, я сторіс виставляв. Ми стали кругом на тою лялькою, немовля, почали вникати, як то робити, я не знав до того. А скажи мені, кому з вашої сім'ї спало на думку назвати сина Марселем? Мені. Мені було 16 років. Є Марсель Прус, є Марсель Марсу. Більше Марселів. Є ще Марсель Хасан. Він найважливіший зі всіх Марселів. Це мій син. Ні, я зрозумів. Так, а чому Марсель? Ну, дивіться, історія така. В ту ніч з 15 на 16 років, коли мені було, ще не було тоді інтернету, приснився мені сон. Я вже в сні дорослий, тримаю немовля, розумію, що це мій син, і його звати Марсель. Я не наполягав. Більше того, вам скажу, всі родичі були впевнені, що в нас буде донька. Я не наполягав на Марселі, я просто сказав, дивіться, в мене є отака історія. Потім я вже дізнався, що місто Марсель, воно теоретично могло бути назване в честь якогось сарацина Марселя, який тоді був, а це древньоарабське ім'я. А так як в мене є коріння арабське, воно означає воїн, і я собі подумав, чудесно.
Останнє питання до Хаса. Що для тебе Кондратюк у понеділок, яке ти сьогодні закінчуєш, так можна сказати, не безславно, а навпаки? Ну, знаєте, я вам відверто скажу, що, по-перше, це вперше я на телеку заради вас. І завдяки вам. Ну, ти маєш на увазі, як самодостатня, як бойова одиниця. Ну, так, бо зазвичай я був або в якихось кастингах, де ми з вами перетиналися. Давайте так, давайте серйозно. Ну, серйозно. Без хі-хі-ха-ха. Я взагалі завдячую вам дуже багато в чому. Тому що я дивився ще малим шпіндюком караоке на Майдані, і я так мріяв туди попасти. І слава Богу, що я попав туди не як учасник, а ви мене вже тоді запросили після X-Factor'а. Як такий класний чувак. І мені було дуже приємно бути тут. Мені дуже було приємно. Я кайфував від кожного понеділка, і це для мене це було кожного разу свято. І якби не ваша передача, я би не попав на це телешоу. Це було помітно. Давайте зараз подивимось, як він пробував мене підсидіти і в деякому сенсі таки підсидів. Мене звати Хас. Ви правильно побачили, то є Кондратюк в понеділок. Телек не переключайте. Зацініть туди. Сьогодні неймовірну атмосферу за роялем нам створює Ігор Васильович Кондратюк. Подивіться, божечки, то ні з чим не можна порівняти. Радикальний тиждень, Дубінського погнали, і позакривали Медведчука канали. І бідося віртухає настає, а Будин із Малюська старі тюрми продає. І тільки тішить франик, hell yeah, за секс на ратуші буде збирати мани. Та й таке, щоб не грузити перед сном, то вухаз для вас, Женя Хмара за фоном. В понеділок з Кондратюком, ра! Отак. Як завжди, в мене не вистачило часу. Хас підготував ще пісню прощальну, але Женя, ви її вже не зіграєте. Зіграємо з Женєю колись. Я дуже